У найважчі часи випробувань для України у невеличкому містечку Городня постала церква. Будували її всі миром лише кілька місяців. Городнянці пишаються зробленим, бо впевнені, що український народ міцний не стільки зброєю, скільки духом. Освячував церкву на честь Василія Великого архієпіскоп Чернігівський і Ніжинський Євстрацій у співслужінні з настоятелем новозбудованого храму отцем Андрієм Романюком та священниками Чернігівського кафедрального собору Святої Катерини. В цьому році це третя новозбудована церква на Чернігівщині саме Української православної церкви Київського патріархату. Мені дуже радісно, що і на Городнянській землі тепер є не просто громада Київського патріархату, а, як ми сьогодні можемо бачити, громада велика, міцна. І це особливо важливо тут, на нашому північному кордоні, де не тільки і не стільки, можливо, навіть сила зброї, а сила українського духу, сила молитви, сила Божої благодаті захищає нас від підступів ворожих. Для отця Андрія Романюка Городнянська церква п'ята, яку він звів разом з парафіянами. Це як початок нового, цікавішого життя, сповненого випробувань, сповнених радостями, божественною ласкою. Коли відкриваєш храм, таке відчуття, ніби ти нічого не вмієш. Починаєш все з нуля вчитися, знайомитися з людьми, нові відносини, нові проблеми, які тільки роблять сильнішими, які тільки надають можливості далі рухатися. Архієпіскоп Чернігівський і Ніжинський Євстрацій подякував всім, хто долучився до будівництва храму у Городні, всім парафіянам новозбудованої церкви. Козаки Городнянщини, спонсори будівництва, прихожани радіють з того, що у районному центрі буде великий храм Української православної церкви Київського патріархату, який вони мріють звести поряд з освяченою невеличкою церквою на честь Василія Великого.